Вітаю вас на каналі Шпаргалка Інформатика. Продовжуємо тему Python. І погодьтесь, безглуздо писати програми і не вміти зберігати результати своєї роботи. Тому сьогодні ми розглянемо, як у Python можна прочитати з текстового файлу, щось зробити з цією інформацією, а потім записати у файл. А також ми допрацюємо приклад, який робили на минулому уроці, там, де ми мішали літери. Допрацюємо його так, щоб програма вміла брати текст із файлу, перемішувати його і записувати у новий файл. Запустимо наш Python, створимо новий файл. Я тут вже підготував декілька файлів, один тестовий, потім три файли з ім'ям F1, F2, F3. В тестовому файлі, подивимось, написано ось такий текст. Доброго часу, радий усіх вас бачити. Зараз ми будемо читати з файлу, а ось і рядок 3. Закриємо його поки і напишемо команду, яка дозволяє Python отримати шлях до цього файлу і запам'ятати цей шлях у змінній. Запам'ятовувати шлях ми будемо у змінні fr, тобто file read, і присвоїмо її значення, яке нам поверне команда open. Команда пишеться з двома параметрами. Перший параметр – це ім'я файлу. Візьму тестовий файл, test.txt. А другий параметр – не обов'язковий символьний параметр, тобто я можу навіть його не писати. Але якщо ми хочемо мати змогу не тільки читати з файлу текстові символи, але й записувати у файл, тоді нам треба розібратись із цим параметром. Зараз я просто тут залишу пусте місце для нього і розберемось, які бувають тут значення. В якості текстового параметру, який ми вказуємо у функцію open, може бути використані літера R, літера W, літера X, літера A, літера B, літера T і значок плюс. Кожна з цих літер означає певний режим відкриття файлу. R – це read, тільки читання. Write – відповідно запис файлу. Причому запис такий собі небезпечний. Тобто, якщо у нас вже існував файл з якимось текстом, коли ми відкриємо його для запису, він буде знищений, тобто стане зразу пустим. Якщо ж файла не існувало взагалі, створиться пустий. Ключ X – це теж запис, але запис більш безпечний. Якщо у нас файла не існує, він створюється пустий, і ми туди собі спокійно пишемо, не боячись нічого затерти. Якщо ж існує файл з таким іменем, і він містить або не містить інформацію, у нас викликається виключення, яке ми можемо обробити, і сказати, наприклад, користувачу, що такий файл вже існує, вибач, задай друге ім'я. Параметр A від слова append – це додавання. Тобто у нас є файл, який містить якийсь текст. Ми відкриваємо його методом open з параметром a і можемо дописувати туди якісь додаткові рядки. Таким же чином можна об'єднувати інформацію з декількох файлів, і ми зараз це подивимось на прикладі. Ключ B означає бінарний файл, а методи доступу до нього інші. Доступ виконується побітно, тобто він призначений для роботи з файлами, наприклад, відео, малюнками. Але сьогодні ми нічого осмисленого з цим ключем робити не будемо. Текст – це режим роботи з текстовим файлом. І ключ плюс універсальний, він дозволяє і читати, і писати. Тобто такий двунаправлений. Можемо прочитати, щось зробити з текстом, а потім записати його в той же файл, не відкриваючи його повторно з іншим ключем. По суті, те, що я написав, файл читання, і присвоюється якесь значення, що отримується функцією open. Так от, якщо казати по-простому, у цю зміну запам'ятовується шлях до цього файлу, або, якщо сказати по-розумному, дескриптор, тобто інформація опису файлу, яку Python повертає система. Тобто, що буде зберігатись у цій зміні, по суті, залежить від того, на якій операційній системі ми працюємо. Але нас це не цікавить, ми працюємо в межах Python. І вже пора щось зробити осмислене з нашим прикладом. Так от, ми відкриваємо файл тест, який я вже показав. І якщо ми пропускаємо цей параметр, другий, то по замовченню там стоять параметри T і R.
тобто текстовий файл, відкривається на читання. Ми тут прямо вкажемо, щоб запам'ятати, що ми вивчили. Це ми в змінну FR поклали такий собі умовний шлях до цього файлу. Щоб подивитися, що в тому файлі, у нас існує метод read, і ми зразу скористаємось командою print, в дужках якої пропишемо метод, що застосовується до змінної FR, і цей метод називається read. Без параметрів можна використовувати і з параметром. На що впливає параметр, розберемо далі. Якщо ми зараз це запустимо, збережемо нашу програму у файл readwrite.rv, а воно нам сказало, що тестового файлу в цій директорії нема. Все вірно, тому що я зберіг файл трішечки не туди. Тому обираю зберегти як і вказую місце, де я оті файли для тесту розмістив. Запускаю тепер. Це він мені роздрукував весь вміст нашого файлу. Якщо ж використати ту ж саму команду, але з параметром, наприклад, поставимо тут 5. Запустимо і отримаємо просто пустий рядок. Чому так відбувається, зараз розберемось. Числовий параметр у дужках методу read означає, що потрібно прочитати 5 наступних символів. Оскільки я вже отут прочитав весь файл до кінця, наступні 5 символів – це пустота. Тому зразу ж запам'ятаємо, що після того, як ми попрацювали з файлом і відкрили його функцією open, треба скористатись методом close для того, щоб цей файл закрити і дати до нього доступ іншим програмам. Коли файл відкритий, особливо на запис, інші програми не можуть ним користатись. Тобто, коли ми відкриваємо файл, ми фізично його блокуємо і, щоб все було правильно, повинно закривати файл після того, як ми з ним попрацювали. Це, як то кажуть, правило гарного тону, не закриває двері тільки той, хто народився у ліфті, а ми не такі. Тому перед наступним прикладом, коли я буду читати 5 символів, я знову його відкрию, скопіюю і знову закрию. Запущу програмку. І ось у мене вийшло 3 рядка, а потім вийшло слово «добро», «доброго часу». Тобто 5 перших символів у мене вийшло. Якщо я другим рядком хочу надрукувати ще 5 символів, я скопіюю, запущу, я отримаю «добро», «гоча». Що відбувається в цьому випадку? Python робить майже так, як діти, що тільки навчаються читати. Доброго часу. Коли я даю команду відкрити файл, він ставить палець на першу літеру, тобто вказівник. Прочитав 1, 2, 3, 4, 5 і поставив палець на 6, тобто запам'ятовує позицію, на якій завершив читати. Далі я даю наступну команду read 5 знаків і він рахує 1, 2, 3 пробіл, 4, 5. І виходить наступне go пробіл ча. Тобто таким чином ми можемо щитувати файл посимвольно, якщо це запустити в циклі, і щось робити з цими символами, що щитуємо. Є ще в Python інший спосіб читати, я оце скопіюю. Ми можемо читати файл по рядкам, тому що це дуже часто буває потрібно. Тепер спробуємо записати. Візьмемо для цього іншу зміну для збереження такого шляху. Зміна FV, тобто file write. І цей файл ми будемо відкривати вже не на читання, а на запис. Файл назвемо res.txt, тобто результат. А відповідно другий параметр, кажемо небезпечний запис, щоб файл наш перетирався. І я хочу переписати в цей файл вміст того файлу тестового, який у нас був. Тому я відкриваю наш файл на читання, тобто просто копіюю рядок зверху. Причому я не хочу пересилати інформацію зразу, тому що файл може бути великий, а метод read без параметрів, він щитує весь файл у пам'ять, а це накладає певні обмеження. Тому я використаю тут оператор for, який може бути використаний не тільки для побудови циклів з параметром, а він може й перебирати елементи складного об'єкту. От, наприклад, наш файл – це складний об'єкт, який міститься з символів, розміщених у рядках. Так от, цим оператором я можу перебирати і автоматично присвоювати у змінну rad, наприклад, рядок, для рядка,
у файлі тест, тобто fr, робити. Тобто це запис для кожного рядка, причому рядок цей зразу поміщується у змінну рад, я буду робити щось наступне. Я просто поки виведу його на екран. І тут вкажу змінну рад. Запускаю. Тобто ось він вивів те, що ряд з параметром видав, а потім через пустий рядок видало нам три рядки. Щоб не було цього пустого рядка, нам потрібно вказати функції print параметр, який каже, що ти, будь ласка, не переводь на новий рядок. Записується він, якщо пам'ятаєте, так. І запустимо. Ось воно виконалось. Зайвих рядків нема, можемо писати тут далі. І оце по рядкам я хочу вивести у той файл, який я вже відкрив. Так і запишу. До об'єкту, в якому міститься шлях до відкритого файлу, використовую метод write, а в параметрі вказую ім'я змінної рад, де міститься рядок. Зразу подивимось, що у нас міститься у файлі res, дивимось, він пустий. Запускаємо програму. Помилок нема, значить щось відпрацювало, але файл знову пустий. А пустий він тому, що ми забули його закрити. Тобто після того, як ми закінчили роботу з файлом, ми його повинні закрити. Тобто fw close. Запускаємо, відпрацювало. Отепер біля файла з'явився розмір, і ми бачимо тут той же текст, який містить файл текст. При цьому я можу кожен рядок якось ще додатково обробити. Наприклад, перед рядком написати його номер. От в такому вигляді давайте запишемо. Це рядок, номер. І далі нам потрібно ввести якусь змінну, наприклад, класичне i, який на початку я присвою одиничку. Тут використаю номер плюс, переведу значення у рядокове. І ще для гарного вигляду додам сюди пробіл. Пробуємо запустити. Після цього, як я додав рядок, мені треба змінну i збільшити на одиничку. Отаким чином. Дивимось, відпрацювало. І ось ми бачимо, що перед кожним рядком тексту з файлу джерела додався цей напис, який ми згенерували програмно. Тут я позакривав те, що відкрив, і у мене залишився відкритий файл, з якого я читаю. Тому я ще додаю сюди, щоб все було правильно. Тепер у мене є тут три файли, в яких написано глава перша, якийсь рядок, потім глава друга, файл F2, і файл F3, де написані глава третя і остання, і теж якийсь рядок. Я хочу зробити так, щоб у мене тексти з оцих трьох файлів додались в окремий файл, і там містився текст з усіх трьох файлів. Тут мені треба відкривати файл для запису, використаю те саме, тільки файл назвемо zag, наприклад, загальний, і метод відкриття з додаванням, тобто append. Тепер я відкрию файл 1, візьму таку ж саму конструкцію, отут напишу f1, потім до файлу для запису я застосую метод write і покладу сюди метод, який прочитає нам з файлу fr весь його вміст. Тобто ми читаємо з файлу fr і кладемо це у файл fv, причому кладемо з додаванням, якщо файл пустий або не існує, перший текст ляже, потім другий, потім третій. І тут мені треба закрити оцей файл, що я відкривав на читання. Тобто використаю оцей рядок. Я прочитав, я закрив. Далі копіюю оцей клаптик і вставляю двічі. Змінюю тут назви файла F2 і F3. А в кінці я закриваю файл, який відкривав на запис. Дивимося, що з цього вийшло. Натискаю F5. Ось наш файл zag створився. Він має якийсь розмір. І бачимо, що тут текст є увесь. Але от закінчується речення, починається на тому ж самому рядку глава 2. Продовжується глава 3, приліплюється до тексту з глави 2. І от не зовсім вірно відформатовано. Чому так сталося? Тому що коли отой палець, який слідкує за місцем у файлі, залишився на останньому реченні, він там і стоїть. І коли я додаю вміст наступного файлу, він продовжує. Тобто до переносу рядку він ліпе в той же рядок, на якому стояв. Тому мені тут потрібно явно додати перенесення рядку. І робиться це символом зворотній слеш n. Зараз я це скопіюю.
у три команди і подивлюсь, що вийде. Я файл не затираю, відкриваю його знову. І ось у мене вже закінчилось перше наше об'єднання, пішла глава перша, а потім все красиво. Третє і останнє, продовжуємо другу частину текста, все нормально. Зараз ми витримо. Тобто зберігся результат попереднього виводу і додався новий вивід. Я закрию, збережу чистий файл і запущу ще раз. Подивимось, все вірно. Тобто відступило, тут перенесення є і тут перенесення є. Все, текст не зливається, приєднується один до одного. І такий принцип, наприклад, використовується при запису протоколів роботи програм, тобто лог-файлів. Коли в один файл додається, програма запустила щось туди, записала, закрила щось, записала, виникла помилка, вона її записала. Тобто можна переглянути завжди, що відбувалось з програмою у такому файлі. В принципі, ми вже знаємо достатньо для того, щоб вдосконалити нашу програму перемішувалка. Ось вона тут у мене відкрита. Я її зараз візьму, відкрию. Цю закривати не буду, ми, може, звідси щось візьмемо. Відкриваю файл мішалка. Відповідно, отут у нас йде обробка рядка. Ось у нас весь цей алгоритм тут прописаний, і він розглянутий на минулому уроці. І я хочу перемішати файл, отак і пишу, автор Остап Вишня. Відповідно, тут досить багато тексту, заодно подивимось, чи обробе та програма такий великий текст. Я беру назву файла звідси, щоб не помилитись, вставляю її тут. Записую у змінну fr результат роботи функції open. Використаємо її без параметрів, тому що ми цей текст будемо тільки читати. Далі я використаю ітератор for і от сюди поставлю змінну рядок. Тут виріжемо, оце все приберемо, допишемо у файлі fr, ставимо дві крапки, і відповідно це все мені треба зсунути на один знак табуляції, щоб воно розглядалось уже як група операторів, які працюють з командою for. І ще нам треба відкрити файл для запису, куди ми будемо записувати результат. Відкриваємо, ім'я дамо йому, наприклад, перемішаний текст txt. А в якості параметра вкажемо, що цей файл ми відкриваємо на запис. Тепер, коли ми маємо вказівник до цього файлу, отут в останньому рядку, після операторів print, які будуть нам створювати кашу на екрані, щоб ми бачили, що програма працює, ми зробимо запис нового рядку у новий файл. Тобто використаємо метод write з параметром рядок n і не забудемо додати до нього ще ознаку переносу рядку. Страшно запускати, але я спробую. Щось недаремно я боявся, хоча тут це просто на початку одинарні лапки, в кінці двійні. Якби це була одна проблема, було б дуже гарно. Запускаємо і бачимо мішанину. Причому ми бачимо, що комп'ютер напружується, старається. Довгий процес. І мішанину ми бачимо тому, що файл у нас у UTF-8. Зараз ми його переконвертуємо. До речі, заодно тут треба закрити всі файли, які ми відкривали. FR і FVM close. Також приберемо хоча б один рядок, який друкуємо. І спробуємо запустити ще раз. Так, вже на екрані ми бачимо наші букви, процес іде швидше, і ось він закінчився. Дивимось на результуючий файл, якщо він є. Тепер текст, ось наш файл. І от якщо тепер хочеться остаточно зламати мозок, можна його прочитати ось таким чином. На наступному уроці ми зробимо щось більш практичне. Наприклад, спробуємо вичистити файл субтитрів від тайм-кодів для того, щоб отримати з нього текст, який зручно та швидко редагувати. Щоб не пропустити наступний урок, підпишіться. До побачення і до зустрічі на каналі «Шпаргалка інформатики».